Заступник міністра взутий у кросівки і під час інтерв'ю попиває каву з паперового стаканчика. Такого у МОЗі ще не бачили. Замість помпезних картин на стінах, списані фломастером дошки з планами реформ. В цьому кабінеті там чи в цьому міністерстві ви почуєте правду. От, вона буде незручною, вона буде не медійною, але вона буде чесною, вона буде так, як є. Щось одне, хто... Реформа швидкої виявилась однією з найконтроверсійніших. Навіть з протестами приходили під стіни міністерства. Мовляв, не руште швидку. Лінчевський пояснює, реформа потрібна не тому, що швидка – найслабша ланка. Якраз навпаки, тому що це надія і опора. Нинішні господарі МОЗу хочуть зробити так, щоб кожен додзвонився і щоб швидка приїхала одразу. От українцям важко уявити собі, що швидка в Сполучених Штатах приїжджає менше, ніж за 8 хвилин. Всі хочуть, щоб швидка була швидкою. Цього хочуть пацієнти, цього хоче персонал швидкої, хочуть лікарі, фельдшери, цього хочемо ми, міністерство. Це логічно, швидка повинна бути швидкою. Що нам для цього треба? Більше станцій, більше карет. Але це відповідь майбутнього. Швидкість доїзду можна змінити вже зараз адекватним менеджментом, каже заступник міністра. У планах МОЗу автоматизована диспетчерська, щоб миттєво відстежити на карті, яка машина знаходиться найближче до виклику. І кол-центр, аби відсіяти непрофільні виклики, аби швидка приїхала до того, хто справді її потребує. Галасу, утім, наробили плани замінити лікарів у складі виїзних бригад на парамедиків. Декого налякав американський термін, інші обурились. Лікарів змусять піти. Це міф, це дурниці, я не знаю, хто про це все говорить. Лікарі, які хочуть працювати на швидкій, будуть далі працювати на швидкій, пояснює Лінчевський. Але йдеться про те, що це марнування ресурсів, коли лікар весь день на колесах. Він потрібніший у стаціонарі, куди пацієнта мають доправити парамедики. Себто українською – фельдшери з невідкладних станів. Це не санітар, це людина з середньою медосвітою, яку 3 роки вчать надавати екстрену допомогу на місці і по дорозі до лікарні. Ось в цьому суть, власне, зміни. Ми хочемо зробити сильні фельдшерські бригади. Щоб готувати парамедиків, запровадять якісну світових стандартів освіту, до якої залучать західних фахівців. Ми би хотіли, щоб наші фельдшери з невідкладних станів, щоб їхня програма відповідала ось цій програмі там американській, європейській. Усіх діючих фельдшерів також перенавчать працювати за міжнародними протоколами, бо ці протоколи ефективніші, каже Лінчевський. На Заході набагато менше, ніж в Україні, пацієнтів помирає, не дочекавшись швидкої або по дорозі до лікарні. Нас треба вчити. От якщо ми хочемо лікуватися так, як лікуються в Америці, або у Франції, або в Німеччині, ну ми повинні вчитися, як в Німеччині, ми повинні працювати, як в Німеччині. Основних прийомів першої меддопомоги навчать, крім того, пожежників і поліцейських. Вони першими опиняються на місці ДТП. Нові очільники МОЗ не радять чекати від них видовищних інформприводів зі зведенням нових об'єктів та перерізанням стрічок. І кажуть, що натомість мінятимуть систему. Оксана Лігостова, Руслан Диниченко для «Голосу Америки», Київ.